Слава Україні! На тлі подій в сусідній Лофетській громаді навколо Благовіщенської церкви до мене звернулися земляки-заводчани з таким запитанням: а що ти думаєш з цього приводу і взагалі ставлення військових? Зараз, на жаль, не маю часу і можливостей дискутувати, але скажу дуже коротко. Коли у хату лізуть зелені мухи, з хати викидають те, що смердить. Я міг би навести безліч прикладів і доказів, що Московська церква, або як її називають, УПЦ, це п'ята колона ФСБ в нашій державі. Задля досягнення своєї загарбницької мети москаль не гордує нічим. Як сказав колись хтось один із мудреців, якщо хочеш завоювати народ, нав'яжи йому свою віру. Що зараз москалі активно впроваджують? Я впевнений, що коли ми повернемося, ніякої УПЦ на території України не буде. Але, шановні земляки, не чекайте, коли ми повернемося. Не можете воювати на фронті, воюйте на внутрішньому фронті. Так ми швидше наблизимо нашу перемогу. Що, знову летить? То не по нам. Разом до перемоги. Слава Україні! Вітаю, шановна громада. Мене звати Віталій Карножицький. І сьогодні я хочу звернутися до прихожан храму апостола Івана Богослова, міста Заводського, яке на сьогоднішній день є російською церквою офіційно. І хочу закликати вас, шановна громада, створіть збори, організуйтесь і переходьте до Православної церкви України. Ідіть подалі від нашого ворога в будь-якому варіанті і в будь-яких можливостях. Я підтримую будь-кого, любу ініціативну людину, яка візьметься за це і буде це робити, поки нам є тут своя робота. Є чудовий приклад міста Лохвиці і громади, де це було зроблено. Організовуйтесь, переходьте до Православної церкви України. Слава Україні, слава ЗСУ!